Ми в Овчанську. Давай рвати. Викидайте цю тряпку. Давай. Овчанськ, це Україна. ССО. Цілі год, короче, шить пытались, но так как мы не на территории РФ. Короче. Місцевий житель допомагає нам спалити справу. Короче, пацани. Опа, это парашу. Місто Вовчанськ. Знімаємо російське ганчір'я з окраї. Сиди, сиди! Росія йде нахуй!